Ми з командою довго міркували, як допомогти вчителям у підготовці до уроків, чим надихнути і що буде справді корисним для них. Зрештою зрозуміли, що найбільша потреба сьогодні – готові рішення. Якісні готові рішення. Так і з'явилася ідея «Бери і роби». «Бери і роби» – це курс, в основі якого практичні інструменти. За їх допомогою ви зможете урізноманітнити свої уроки і змінити їх форму. Це курс, зроблений з думкою про вас і про ваш час. Для філологів, математиків, біологів, насправді для всіх, кому цікаво, як проводити уроки у форматі TED або створювати ігри і комікси для конкретних навчальних задач. 15 експертів освіторі, інтерв'ю з освітніми гуру з США, Канади, Європи, які спеціалізуються на методах змішаного навчання, креативного мислення і формувального оцінювання. З нейропсихологами, поведінковими спеціалістами і найкращими вчителями світу. Дивись відео. Заряджайся ідеями і додавай власні. Не чекай, бери і роби.